Мастер-классы. А сколько всего? Дельников 200 вы чекаете. Не, больше. Я не веду, не пам'ятаю. Они изменяются. Автобус з Польщі. Это так, ну их Что, много. з Польщі Их чи много. так само? Так. Ну, это, и там много новых так само. Коротко, так, до обеда у нас с Зосей майстер-класс. После конференции Айца таки приехал армянин, который армянин, который має польське громадянство, не короні. І тепер місіонером знак Катахумната, він місіонер у Італії. Ось, і він нам конференцію читає. Після у нас знову сьогодні другий майстер-клас з Зосей. Після цього обід, ютренний, я не сказала, що на початок дня ютренний. Після обіду у нас споткання у групах йдуть. Это вы знаете, после 12 поделения, и там разважание Евангелия, которые мы каждый день. И мы подрихтовали, что мы хотели продихтовать, мы подрихтовали, сегодня таки разважание, каждое свое слово, что мы приходите, такое разважание, медитация, читаем, и после деления такое. І після цього у нас ще 15:30 вже варштати на вибір. Наприклад, музичні інструменти мають зі своїми професіональними барабанщикам, гітари до гітарів. Гітари на дві групи діляться на аматорів і на таких, і на більш професіональних. Что там еще есть? Всі інструменти, каратей, скрип, і є прославлення, хіба сама велика група. І театр так само, з таких цікавих. Так, буде наш крижовий шлях театралізований завтра. Це нам саме не рихтують за ці дні. Прославлення так само, це група, яка вчить співи, і вони сьогодні на кожен вечір ми там співаємо разом тоді. Ну і це буде так само у суботу концерт, так само це прославлення, група буде більше там за, тому що це, потому что волосы помножу. Потому что у них это творы. Есть душ вон там. В этом году есть душка. И душ, то, и все это фуль выпуск. Ж за заворот на букву М. Що ще цікавого є? Мені подобається, можна сказати. Там Ян приїхав. Приїхав. Він у цьому році більш керує організаційно, він не грає. Я грала на його гітарі, він всім роздає свою гітару. Кому треба на виступи, то він завжди давав. У нас були вечори, коли можна було сказати, що ти хочеш заспівати, і можна було вийти. Просто свою пісню там, або яку-небудь пісню огульно хочеш просто виконати, або групу. Вчора було цікаво, тому що позавчора я збирала групу просто жадаючи. В сенсі, я А ми бачили в інтернеті. То, що ви сказали. Виступ там був. Так. Просто слово вийшло цікаво, тому що я хотіла, там 3 чоловіки збиралися, а все після збиралося більше. А після таки, а можна ми з вами? І це все так, вони розкрутили по дорозі там оркестр. Все так спонтанічно, класно вийшло. І сьогодні молитва ТЗ. Молитва по ТЗ у духу. І після у нас буде прославлення і разом з заступницькою молитвою. Ось так само може бути, звичайно, до 11. Вчора було до 12. Ну і після вже... і ще є у нас гурт франтишканський. Спокій добре. Так. І вони вечором у цій конференції франтишканській, там вже після усієї програми, там, Від 12 до 2. От 12 до 2, вони там грають свою джаз, джазові вечори, там все таке. Круто. Ось. Тому вельми різноманітна програма. Кожен може знайти, що захоче. Чого шукає, того ніхто знайде. Ось. І вельми професіонально. Мені подобається, що дійшло вже до уровня такого вельми професіонального, я б сказала. І навіть вже вона не боїться Зося показувати перший раз, 10-й, 5-й, неважно. Все робимо те саме, вчимося так само, професіональні речі. Все разом не так. Весело так, на огульному підйомі емоціональному, хоча змучені некоторі вже. Уже сьогодні на конференції було бачно, що некоторі так ми слухаємо. Просто до 2 з франтишканами співають. Некоторі можуть співати. Я, наприклад, ще ні в одного разу не сходила, бо я хотіла виспатися, хоча трошки. У мене сили-то були, я голодна після тих прославлень. Але сили-то були, я розумію, мені вставати усім. Якби мені на 8 треба співати, і мені треба нормально себе відчувати, щоб удільничати нормально в програмі, треба виспатися хоча б 6 годин.
не знаю. Ось. Тому якби такий підігримковий трохи ритм екстремально. Тільки треба Перший співати раз? ще при гажей. Перший раз була це як? Я уже не, слухай, я на другой была, на третьей, четвертой. Після перепинок в 13-м годі була і тепер. Тому я трошки так, А в 16-му було щось, не було нічого? Було, кожного було. Ні, Не було. там у Польщі все так, не знаю. Ні, все було. Тут було нічого? Кожний год Чому було. нічого немає в Не було. інтернеті? Ну, тому що всі поїхали вже, і всі, ніхто не освячав. От ви поїхали, вам що так ж само було? поїхали сюди. І вас не було, і хто буде вам знімати? Ні, так я був у Білорусі, я пам'ятаю, не поїхав. Ні, кожний год було. Їх кожний год по-любому. Майстерня є. Скільки людей приїде, стільки приїде. А, ну може майстерня Вчора була, приїжджав але майстерні Полсат був. у нас. Хто приїжджав? Гродзенський, правда, отдел. Польсат? Польсат. Ну, они снимают эту программу Ну, своїх, на дневном нечто там. на дневном. На дневном. Это про поляков на Беларуси. И вот они целый будет сюжет, целая программа про музычную майстерню. Ну, там брали там все это. Ну, короче, розмовляли з всіми нашими. Так що пан Ян у гэтым годзе у нас вельмі арганізатарскі. Яго ідэя была гэтае спатканне ў групах. Каб разбить трошки, и каб творчесть была не только по группках. Я приехала с Могилев, я буду с Могилев. Приехала за Стравцом, я буду за Стравцом. ясно, Я приехала за Стравцом, я одна, тому я зусім. Там будеш одна. Не, у меня уже группа рознокольоровая и розногородов. Тому классно. Ну, я кажу, чому ви не приїхали? Ну, що ми Тормозили. старі вже, я не веду. Ну, кажи щиро, тормозили. Мабуть, Не сказати хотел? щиро. А ты На скажи камеру. щиро, не хотел, ты не мог. Ні, хотів. Але не мог трошки так було там. Да. Мали ранее приїхали в МСМ. Тут Денек з вами Поговорить со мной. Как вам рассказали, просто что строится. Ті варто вам застаться завтра. Ні, ми застанемося, ми ж на МСМ приїхали. А где ваша группа молоді? Розповіді нам, як все розпочалося, откуда та майстерня. Я розмовляла з чоловіком на эту тему. Ага. І він розказав мені, як все почалося. У них був гурт равняний. Хлопцы, которые хотели играть там. Песни такие паза-литургичные, скажем. Такие больше не полиграммкового. И он бывали, не было ничего. Не было гитары, не было ну, аппаратуры. Грошей не было как купить. Ну, а Ян Пастушевский это сябр, вельми добрый айталек. И он просто до его приехал в Варшаву и каже, слухай, ну, ведаю ты там у нас. Я думаю, может, ты як-нибудь грошей нам допоможешь собрать. А он каже, слухай, а он ж просто вельми любить літургічний спів. Ян Пастушевський саме совет. І він каже, чого так мало просиш? Каже, я тобі можу інше зробити. Я тобі можу запросити цілий хор з диригентом, каб у вас молодь білоруська була з усіх городов, училася співати літургічний спів пригожий. Каже, у нас з цим проблем, каже, у вас хіба так само. Він зауважив цю проблему, як був більше так само, про те, що тільки там білорус має проблему. А діти такі, ну, стіпли такі, ну давайте, поглядимо, яка реакція буде. Хто його веде, може приїде. Перша майстерня, їздили за Стравця так само. 30 чоловік змішалися у одним покої в Домі Польському. Який це год був? В этом году 15 годов, 15 Другий, майстерня. 2002, так? Ось. І 30 чоловік, і цілий тиждень лив дощ. Ось просто вони нікуди не ходили, вони такий спів, стіл, і все. Баста. На другий год, але мені сподобалася атмосфера. Ну, мої дівчата, вони розказували, я кажу, як? І мені хотілося навчитися співати, бо я не співала в вогулі хору. Мы себя в Ишатке приезжали. А вони такі, як? Вони такі, до обіду після обіду много було. І вони кажуть, я кажу, як було? Вони такі, супер, у наступному годі, типу, їдь. Ну і все, я в наступному годі добре собралася, вже було 50 чоловік. Так само жорстко, але 50. А мы думаем, Ми зміщалися всюди тут. Другая майстерня, третя майстерня, так само не зміщалися в Домі Польському. Тільки 10 іначе свернять, на п'яту, на якою. Ми переніс уже, це з'явилося, я не пам'ятаю, був год, коли було разом сторонка, з яким було споткання молоді. І перший раз тоді тут зробили МСМ. 2008 год, Австралия. This is Sydney. Австралия. Yes. Перша була трансляція Да, МСМ. Австралія. До этого моменту майстерня була без
без МСН. Тільки майстерниця, і у нас були співи, якби, ну там вони додавали трошки майстер-класи, де там театр я не зробили. Я була в 2013-му, ні, не 13-му, 2014, ну, там на третій була, я третій, четвертий. Був вже театр Альтакініна, та професійний, там якби аматори вели. Ще не що там добавляли, ну там інструменти музичні хотіли способностями позаймалися. Ну і у нас все-таки це прославлення, якби воно само собою впливало. Тому що вечором хотілося помолитися і подякувати, і якби все це прославлення, воно само по собі організовувалося так спонтанно. Не було майстер-клас, але поляки вели, ми починали, ми там допомагали, і якби, ну як разом це все. А в цьому годі тому это почалося просто того, что опыт з'явився, якби, вот 30 человек, и сразу 50, запросили знову. Значит, 50, значит, можна більше запросити. Ну, якби, почали будувати тоді, хоча ангар там з'явився, не пам'ятаю, яким годі, але це у 2010-му, там, де коли МСМ був, якщо це ангар з'явився, що вот таке, мені здається. Перші 5 років там це було на таким, на кшталт, ну, як так це виглядало, як таке просто, ну, ось, якщо таке маленьке, але заросло, потрошки росло. І завсюди було, згодно завсюди було много вельми людей. Завсюди було, тому що там... Ну, в городе цена просунута. Вони просто хорально, може, хотіли їх подковаться, я не ведаю. Там уже эти санзы имеют бали проходят. Они приезжали сами, без сестер, без ксандов. Я так не вспомню сразу. А дали на выбор, прославление во Штаты. Потом будет по группам, кто-то занимается в группах Инструментов. Брым-брым-брым. инструментов, прославления, потом еще будет еще. Ты давай не подсказывай. На прославление это и сказал. Потом будет Я почем знаю. Не, у нас перепынок есть. И Нормально. все, уже на шу мы идем на репетицию 17:30, репетиция перед мшой. 6 мша, після мши вечером. Что далее? Вечером все помнят. потом будет молитва ТЗ вечером. Это И после вечера, да? да. После вечера не збиратися, будут уже Потом там. еще молитва заступничества, я не знаю, Все что. разом. Это будет над тобой вот так помолиться. Петербурга. Ведаешь брата Серогу? А я где-то из Пилигримки памятаю. Микола тебе не ведает. А Микола зовсім уже, да. Сергей меня не Нікого не ведає. Микола не Грек-католик, да, у вас отстав трохи. написано? А? Грек-католик, да? Не, я римокатолик. Я з католиками Просто у люблю. римокатоликов нема таких подобных маечек. С Евангелием там за. Він стібрив просто у католиків. Мне подарили. Подарили, все так кажуть. Що подарили. Пилигримцы раздавали. Греко-католицкой, А, Витебская. і він пішов Где просто раздавали, пилигрим. а мне поза пилигримкой. А, тебе паза пилигримка. А ти ходив в пилигримку? Да, 2 раза. У нас здесь ксенз, отец Ян Глинка. Глинка. Он выкладывает видео, но снимает он не на камеру, а на телефон. А у него хорошего качества. Классный телефон, Классный. да. Вот. И кто-то руками так поднял руки вверх или что-то такое, его выбил у него этот телефон на пол, он громыхнулся там, там твердый пол уже. Да. Но он поднял, вроде работает у него. Що роздимав? Не, ну они нормальные. Это Про такі телефоны, телефони, а они блін, моцные. Кутінка, що? Надо у него узнать, надо будет еще, надо узнать, что Він буде, він кожен день приїжджає. На обід. И после имши ужин, и после ужина начинается вообще с ТЗ. ТЗ, а потом Ясно, после ужина ты сделаешь. ТЗ и молитва заступничества. как так называется. Как только выключил камеру, он все рассказал. Так без Пошли регистрироваться. не привык. Поведелем. Я Виталик, да. Присянка в сіні. Зимовой порою в доме батьковским усё так знайомо. Если нагреться, ёльки сховаться, в доме батьковским у матчиной хате. Простые словы, простые речи, простые словы, простые речи.
псіхалагічний бар'єр. Рускамоўнае асяроддзе, школа. Як пачаць размаўляць па-беларуску. Літаральна восень акцыя нашай Нівы, дзень без чужого слова. Ну, я думаю, калі што буду спытаць, чаго, то я скажу, вот акцыя такая. Дзень без чужого слова. Ну, карацей, прайшоў так дзень без чужого слова. Потом я думаю, що я лошара. Що я один дзень, що другі не змогу. Ну, карацей, так пашло. Я так оптимист. Часам варта гэта рабіць не толькі ад сэрца, часам пераступаць праз сябе, да? Але старацца трэба гэта рабіць з любов'ю. Вось як ты кажаш, хочам і не можам, да? Тут вельмі трапна і здесь надо старацца. Спецыяльна. Слухаюць, але не чуюць, але адна справа слухаць, а другая справа рабіць гэта. Бо можна слухаць і гэта застанецца. Не чуць. Так. А потым, можна пайсці і падзяліцца гэтай сваёй радасцю, што ты прыняў Бога, што ты з ім паразмаўляў. І як людзі ідуць, і яны бачаць, як ты свецішся, ім гэта цікава, і яны ідуць за табой. Глядзець, куды ж ты ходзіш. Свяціцца, да? Адкуль ты святло бярэш? У меня уже некалькі дзён Людзі пытаюцца. Я казала, я бачила це. Кажу, я ведаю месца. Называецца капліца. Ты бярэш. Вось. Гэта майстэрня, вот некалькі дзён сидзела, так думала, была ў сваіх думках, глядзела на другіх людзей, як яны прыгожа спяваюць, хтосьці на інструментах грае. Вельмі добра, у іх ужо школа гэтакая. І яны гэтым дзеляцца. І глядзіш на іх, і аж сэрца радуецца. А глядзіш на сябе і, здаецца, ты Не радуецца. Ты нічога гэтакага не ўмееш. Ну, разумееш, што там гэтулькі працы было. Але, можа, тебе цярпення не хапае. Але потым я зразумела, што, можа, не ў гэтым ты сябе праявіш. Можа, ёсць якая другая твая сцежка, по якой ты пойдзеш і можаш дзяліцца I wtedy uważajcie, żeby nie odczyć tego, żeby zamarł dźwięk, bo musicie wszyscy dać podstawę dla całego akordu. W miarę brzmiące to kół, nie? Takie. Zobaczcie, z chłopakami, oni śpiewają i zostają na pierwszym dźwięku. Słuchajcie. I nie nabierajcie za mocno dźwięk, tylko tak swobodnie go strasznie. Jakby był taki typu właśnie... Próbujemy? Raz, dwa, trzy i... Pan wie za mało. Jeżeli mamy to gotowość, musicie odrobinę więcej dodać. Żeby przez to, że robicie U, nie zamknąć dźwięków sobie, tylko tu dać, nie? Tu, otworzyć ten. Raz i jeszcze jednego składnika, wiecie, jak go zrobić. Przychodzą przez to morze i stają z drugiej strony. I widzą, że faraon wszedł w morze za nimi. Nagle morze się... I nie ma faraona. Nagle niebezpieczeństwo zniknęło, nie?
sposób szokujący, bo nie mieliście na to wpływu żadnego. Jaki jest wtedy odruch człowieka? Alleluja to raz, a dwa, nie wiem czy wiecie, wracam znowu do Wigilii Paschalnej. W Wigilii Paschalnej trzecie czytanie, które się pojawia w którymś słowa Wigilii Paschalnej, to jest czytanie z Księgi Wyjścia, mówiące o tym przejściu. Wiecie, że to jest jedyne czytanie w ciągu roku całego, które się nie kończy o to Słowo Boże. Tylko na końcu w tym fragmencie lektor czyta: przeszli przez Morze Czerwone do tego i widząc, jakie dzieła czynił dla nich Bóg, tak dla Niego zaśpiewali. I jest dwukropek i nie ma oto Słowo Boże, to się pojawia od razu psalm. I to jest ta sytuacja. To jest taki kontekst. Śpiewacie Panie, zmiłuj się nad nami, Kyrie eleison, ale nie tylko może się zmiłuj. Wow, na pewno się zmiłuje, bo dokonał wielkich rzeczy w tym świecie, nie? Kyrie eleison. Ja muszę jakiś taki, przepraszam, że robię takie dziwne gesty, ale jak tak patrzę czasami na różnych, nie tylko na was, tylko na różnych innych, jak z nimi pracuję, to oni tak siedzą i tak. To muszę różnych rzeczy wykonywać, żeby się... Tak się kończy, nie? Do końca pełna moc. Nie może być oktawy niżej, to trzeba wysoko zaśpiewać. Jak was nie są w stanie, to muszą odpuścić, nie? Tam jest dość wysoko, to fakt, ale... Ja już widziałem niejednego basa, który tam się spiął i przyładował w górze, nie? Ale odkrył, że może zaśpiewać tak wysoko. Teraz patrzę, kto jest, wszystkich innych nie wpuszczam, nie? No, ale wy musicie odpowiedzieć bezbłędnie, nie? Wolałbym, żeby nie było ciężkie, że ja was patrzę, wy wchodzicie jest takie... Ja nie usta zamknięte. Oczy szeroko otwarte, usta mocno zamknięte. Tylko w oku błyska usta. Go. Tak. Ładnie próbuję raz. Soprany i alty, to znaczy, że śpiewają i soprany, i alty też. Jakby co? Czyli soprany i alty, to alty też śpiewają. O, fajnie, tylko tam jeszcze się nie, jak kończycie. Nowy
chcecie. Musicie ładnie śpiewać. Uwaga, próbujemy. Raz, To się sobie pobudę. 3 i... Spotkajmy się, no
że kawa i każe jako rozkaz. Nie. To jest osoba, która chce mówić do Ciebie, że Cię kocha i chce słyszeć, że Go kochasz. Kiedy mówiłeś ostatnio Panu Bogu, że Go kochasz? Trudno, nawet nie przychodzi do głowy. Молимося за тих хворих, які знаходяться у шпиталях, каб яны атрымалі дабрачынную прафесійную апеку. Ojcze nasz, который jest Святейше имя Твое, приди царство Твое, будь воля Твоя, як в небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Поблагослови, Пане Боже, нас, усіх удзельнікаў гэтай майстэрні, гэтыя дары, якія з Твоей дабрыні будзем спажываць, і ўсіх тых, хто нам іх прыгатаваў. Праз Христа, Пана нашага. Смачна есць! здорово!